Вітаю вас, друзі. У росіян є одна дуже велика мрія – якось узяти та й закрити небо над Україною. Скажіть, у нас закрите небо над Україною чи ні? Либо вони спокійно там літають? Маю сказати, що їхня мрія поступово збувається. Тільки є нюанс. На Херсонському направлінні сьогодні наші Су-34 попали в засаду. Не встигли росіяни припинити плакати після того, як було збито їхні три Су-34 на Херсонському напрямку, як тут. Тут учора збили іще два літаки. За попередніми даними, Су-34 було збито на Маріупольському напрямку, і винищувач Су-30СМ було уражено поблизу Одеси. Мені здається, інформація щодо Су-30 іще потребує уточнення, але є один цікавий момент, на який не усі звернули увагу. Біля Одещини учора також було збито іще російську протирадіолокаційну ракету Х-31П, яка летіла із акваторії Чорного моря. Ця ракета є надзвуковою. Її надзвичайно складно перехопити, і можна дійти висновку, що, скоріш за все, той самий Петріот-мандрівник продовжує працювати. Деякі, до речі, як росіяни, так і українці, стали припускати, що, можливо, учора російську авіацію збивали взагалі винищувачі F-16, але це насправді не так. F-16 поки іще не доїхали до України. Відбувся телефонна розмова керівників держав України та Ірландії, де було оголошено про те, що дійсно перша партія може вже бути, слово може, так, доставлена, є в готовності, процес триває. І хоча F-16 іще не прибули до України, усе одно це не заважає росіянам їх знищувати. Вони написали учора, що знищили черговий Петріот, а потім 5, і одразу після того іще 7 F-16. Росіяни вже не знають, що набрехати, аби тільки перекрити новини про те, що їхня авіація раптово почала падати. Не знають, так само, як і Арестович не знає, хто він такий. Ми не знаємо, хто ми. Ми не знаємо, хто ми. Ми от ці росіяни. Ми другі росіяни. Можливо, Арестович взагалі став таким, як і пілот російського Су-34. Нас немає. Ми умерли. Бідному Алексею зараз дуже і дуже важко. Якщо ви раптом забули, то я нагадаю, що він нещодавно, кілька місяців тому, прийняв для себе дуже складне рішення. Саме тому я ухвалив складне для себе рішення. Він утік з України, зараз перебуває, скоріш за все, у Сполучених Штатах Америки, і у Сполучених Штатах йому дуже важко, там забагато заборон. Ми знаємо, що ми живемо в країні запретів. В стране, где подавляют свободы. І перебуваючи якнайдалі від України, Алексей Арестович настільки відірвався від реальності, хоча він, напевно, з нею ніколи й не дружив, що перетворився на відвертого ворога України. Україна, Росія в місті. Зачем українцям своє государство? Маю сказати, що так само, як і у випадку із Гіркіним, це, напевно, буде мій останній окремий випуск про Арестовича. Наступний буде тільки тоді, коли із ним щось дуже цікаве станеться. Тож давайте розбиратися, але для початку підпишіться просто зараз на мій канал, натисніть лайк до цього відео і не забувайте лишити під ним будь-який коментар. Як ви знаєте, після того, як Арестович поїхав із України і не повернувся, із ним стало відбуватися дещо дивне. Ми повинні об'єднатися з російською позицією, тому ми тут, в частності. Для мене настоящий фашизм – це записувати всіх російських фашистів. Ну, в общем-то, це проявлення того, що прийнято називати нацизмом. Фашизм! Гомосексуалізм! Зараз же Арестович, маскуючись під людину, яка начебто хоче хорошого для України, почав проти України працювати, порівнюючи Україну із нацистською Німеччиною. Одна армія, один вождь, одна віра, один фюрер, одна нація. І таким сміливим він став, саме тому, що втік з України. Я припускаю, що такі думки у нього були і коли він був в Україні, але, перебуваючи тут, він одразу міг отримати попиці за такі слова. України вже нет. Та стара Україна, проект, який строївся, одновременно моноетнічний, монокультурний, з границях 91-го року, України, якої вже нет, яка умерла. Уся поведінка, усі слова Арестовича зараз – це просто демонстрація максимальної зневаги до українців, які ведуть боротьбу проти набагато сильнішого супротивника, до українців, які зараз героїчно відбивають атаки російської армії, до українців, які полягли у боротьбі за Україну, до українців, які втратили рідних, до українців, які, незважаючи ні на
що, на проблеми, на велику кількість проблем і далі продовжують боротися. Не секрет, що Україна зараз перебуває у дуже складній ситуації, і за такої ситуації навпаки треба мотивувати людей. Арестович займається ж навпаки деморалізацією. На його думку, усі проблеми, які у нас виникають під час великої війни, пов'язані не із тим, що проти нас воює набагато сильніший супротивник, і не із тим, що наші партнери деякі не можуть ніяк вирішити свої внутрішньополітичні питання, що впливає негативно на поставки озброєння Україні, а уся проблема у тому, що Пушкіна і Щорса свалили. Ну, наприклад, коли в Одесі хочуть зняти пам'ятник Пушкіна, на який, між прочим, збрасувалися одесити. За то Щорса ми, бляха, зняли. Я тебе скажу більше, ці придурки не мають права на життя. Переживаючи за Щорса і Пушкіна, Арестович займається банальним розпалюванням ворожнечі всередині українського суспільства і постійно повторює, що ті українці, які ще не перейшли на українську, ті українці, які спілкуються російською мовою у побуті, вони усі другого сорту. А тепер вопрос. А граждане второго сорта дуже хочуть воювати за державу, в якій не граждане второго сорта? Граждане второго сорта? Граждане більшого второго сорта? Воювати за те, щоб їх навсегда записали в граждане второго сорта? Реальна мета Арестовича – це розпалювати і підігрівати конфлікти всередині українського суспільства, щоб більше допомогти росіянам. Росіянам і Владимиру Путіну, зокрема, тому що Арестович віднедавна став іще й фанатом Владимира Путіна. Він каже, що поки що не ясно, не зрозуміло, чого ж хоче Владимир Путін під час війни проти України. Тут вопрос, чого він хоче. Ми не знаємо, чого він хоче. Але на крайній прес-конференції він зробив кілька замечательних речей. Хотіте в кавичках, хотіте без кавичок. Во-первых, он виступав на фоні українського флагу. На думку Арестовича, Владимир Путін насправді дуже переживає за Україну та українців. Він патріот України, можливо, навіть націоналіст. Подивіться, він виступав під українським прапором. Давайте із ним домовимось. А з Путіним другий розговор. К Путіну треба прийти і сказати: дорогі друзі, Володимир Володимирович, давайте заключимо мир з вами. Но ми його заключимо особливо хитрим образом. Домовитись із Владимиром Путіним Арестович пропонує, подавши позов проти колективного Запада. Ми пред'явимо колективний іск Западу. Україна, Росія вместе. Геніальна ідея. Я прямо бачу, як це відбувається. Ми об'єднуємось із Владимиром Путіним. Це взагалі не створить жодних проблем. І подаємо позов колективний. Я думаю, до Галактичного суду одразу можна звертатися. І так і пишемо, що позивач – це Україна, Владимир Путін – так звана Росія, а відповідач – Запад. Це точно має спрацювати. Які ж ми із вами були недалекоглядні і взагалі нерозумні. Насправді не варто було займатися війною. Треба було просто війну тормознуть. Тому лучше, що можна зробити, це тормознуть війну. І сказати, ребятки, так давайте тепер посмотрим, що реально произошло з 91-го року і хто кому чого должен. Для того, аби просто тормознуть війну, як висловився Арестович, достатньо лише запропонувати це Владимиру Путіну, і він погодиться. Путін способен, готов пойти на ваші условия? Я думаю, над з ним треба розмовляти. Ну а поки Владимир Путін буде думати над пропозицією Арестовича, просто Україна має зупинити бойові дії, припинити оборонятися і чекати, поки усе стане добре і не буде війни. І пусть він собі длиться, давайте остановимо бойові дії. Нафіга їй нам потрібно? Нам нефіг робити в цій війні, Юля. Ні нам, ні вам. Навіть ота росіянка, яка грає роль підставки до мікрофона для Арестовича, почала здогадуватись, до чого він веде. Олексій, ми зараз договоримося до того, що зря Союз розпався. Тому що я вважаю, що зря. У мене є одне припущення. Це тільки припущення, тому що поки що таких фактів у мене немає, але я припускаю, що, напевно, Арестович після того, як втік з України, почав активно шукати собі нового власника, і, здається, власника або власників він таки знайшов. Он вони його хвалять навіть. От один із них уже столкнувся з реальністю. Ну, один уже просто об этой реальності, об этом столкновении рассказывает. Да, вот давайте Арестовича. Маленькая часть українців насамперед сохранила способность мыслить хоть сколько бы то ни было логически. Оскільки він зараз перебуває поза межами української юрисдикції, найболючішим для нього може стати хіба що ігнор з боку українців, але можна поставити також питання і тим пропагандистам, зокрема пропагандистам Медведчука, які досі перебувають на території України і тягнуть Арестовича до себе на інтерв'ю. К чому це приведе? Це приведе до того, що ситуація буде рішатися екстраординарно. Як це?
Скажу, что я думаю под экстраординарным решением. Это либо военный переворот, либо Майдан 3, условно говоря. Ну і паралельно правоохоронним органам варто точно готувати підґрунтя до того, щоб коли Арестович спробує повернутися до України, він опинився у в'язниці якомога швидше задля його ж безпеки. Ну а вас я закликаю не бути такими, як Арестович, допомагати своїй країні, допомагати своєму народові, допомагати росіянам розчеловечуватися. Коли ти розчеловечуєш когось, ти автоматично розчеловечуєш інших людей, ти автоматично розчеловечуєш себе. Ми проти розчеловечування. Наші воїни публічно пишуть про те, про що я казав трошки раніше, що нам дійсно дуже бракує зараз артилерії, артилерійських боєприпасів. І одним із засобів, який може компенсувати цей дефіцит, є дрони камікадзе. Нам потрібно, щоб у наших воїнів було якомога більше таких дронів. І саме тому сьогодні у себе у телеграм-каналі я запустив новий збір на щонайменше 2000, а може і більше нових FPV. Будь ласка, долучайтеся. Посилання у описі до цього відео. А поки звіт про наші щоденні поставки. Воїни 123-ї бригади тероборони отримали від вас 50 дронів камікадзе, і воїни Омеги отримали іще 50. Доброго дня. Перший окремий штурмовий загін спеціального призначення Омега отримав партію дронів від спільноти Сергія Стерненка. Хочемо подякувати всім, хто приймав участь у зборі, і безпосередньо Сергію. Тепер розпочнеться новий етап Росарізу на Авдіївському напрямку. Слава Україні! Долучайтеся до збору. Давайте на честь Різдва допоможемо нашим воїнам, допоможемо нам самим і допоможемо нашій з вами країні.